Небезпека на дорозі. У Косові активісти дорожнього контролю зупинили автівку керівника місцевого відділу поліції. Вони стверджують, що той керував машиною у нетверезому стані і додають, таку поведінку поліціянт дозволяє собі не вперше. У Косівському відділі усі звинувачення спростовують. Тим часом обласне управління МВС призначило щодо цих фактів службову перевірку. Ресторан практично в центрі Косова. Саме тут у понеділок активісти дорожнього контролю підстерегли начальника місцевої поліції. Нам позвонили люди, що тут є біля кафе «Обрію» велике скупчення представників поліції Косівської. Ми виїхали зразу ж на зоровне місце і успіли якраз зазняти, як сюди заходив один поліцейський, і другого я впізнав як самого керівника поліції міста Косово. У засідці біля ресторану активісти почергували більше 5 годин, коли начальник відділу вийшов, зафіксував на камеру, що той сів у чорний фіат на пасажирське крісло. Пізніше пересів в інше авто, зелену Ниву, на водійське місце. Активісти запевняють, тільки рушивши з місця, машина почала валяти на дорозі. Вони запідозрили, водій швидше за все п'яний, почалося переслідування. Коли наздогнали Ниву, її водій утік, а пасажир залишився в машині. Активісти викликали наряд патрульних. Патрульні приїхали, зафіксували те, що автомобіль службовий знаходиться на проїжджій частині. Збоку був працівник, який підтвердив, що безпосередньо керував ним ВАЗку цим автомобілем. Активісти стверджують, це вже не перший випадок. 1 січня ця сама машина влетіла в кювет. Тоді свідки події прямо вказували, що за кермом був головний поліціянт. Однак провину за ДТП взяла на себе зовсім інша людина. Згодом стало відомо, що цю справу, так би мовити, замяли. І версія цього підставного водія була представлена як правдива. Чи був начальник поліції в понеділок у ресторані, а головне, що пив, журналістам дізнатися не вдалося. Адже у всіх, хто працював у закладі того дня, сьогодні виявився вихідний. Часто до вас заходить начальник поліції? Оберніться, до нас взагалі не заходить начальник поліції ніколи. На робочому місці начальника поліції теж не вдалося застати. Черговий пояснив, що той поїхав в область у справах. Однак підтвердив, зелена Нива у них справді є на балансі. Є у нас в Косівському відділі автомобіль Нива службовий. 0528, державний номерний знак. А можете сказати, хто на якому стоїться? Керівник підрозділу ВАСКУЛ Петро Васильович. В обласному управлінні поліції повідомили, за фактом розпочато службове розслідування. Про його результати обіцяють повідомити найближчим часом.